7 ранку на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Ворог знову почав застосовувати на Донбасі озброєння, заборонене мінськими угодами. Російсько-окупаційні війська 9 разів порушили режим припинення вогню, зокрема із важких гармат. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Противник відкривав прицільний вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по позиціях об'єднаних сил у районі Кримського, Оріхового, Старогнатівки, Чермалика та Павлополя. На Авдіївському плацдармі ворожі провокації – звична справа. Бійцям, що тримають тут оборону, постійно доводиться пильнувати за ворогом. З нашими захисниками поспілкувався Ігор Левинок. То у нас школьне перемир'я, то у нас хлібне перемир'я, то ще якось придумують. Як стріляли по нам, так і валять. Міняються лише назви, суть же незмінна. Перемир'я паперове, а війна справжня. Околиця Авдіївки, хлопці в окопах, на бойових постах. З боку ворога час від часу лунають постріли. Буквально з того напрямку прямо були проведено декілька пострілів. Це при тому, що тут має панувати цілковита тиша. На лінії розмежування працює місія ОБСЄ разом із саперами, які розміновують місцевість навколо Донецької фільтрувальної станції, аби мати можливість полагодити водогін. Сьогодні розмінірують, ОБСЄ уїхали, вони опять міни ставлять. Наші бійці мають наказ тільки спостерігати, а от російські найманці спостерігають, копають і стріляють. Товариші нескромні, вирішили покопатися. О, опять вилізли. Вилізли? Да. Можете спробувати зняти. Цю висоту наші армійці називають гора Терпила, бо ж ворог її найбільше закидує своїми смертоносними залізяками. Ось, будь ласка, подивіться, скільки їх тут. Натомість наші військові мусять усе це терпіти, бо дотримуються чергового перемир'я. Серед бійців в окопах багато молодих хлопців, а за плечима кілька років служби. Дехто вже має і поранення, як от цей солдат на псевдо Найк. Йому 22. Наприкінці серпня ворожа куля прошила парубку ногу. Я тільки з госпіталя приїхав, тому от скільки, второй або третій день тут стою. Все отлично, хорошо, живу, здоровий, хожу, стою на ногах. А це Олександр з Чернігівщини. Йому 24. Каже, в цивільному житті був би конструктором. Інженер-технолог по производству і експлуатації авіаційних двигателів, енергетичних установок, літальних апаратів. Та хлопчина обрав інший шлях. Чому не піти захищати Родину? Бити ворога хлопці готові, кажуть, за тим і прийшли до війська. Нормальні фізично, здорові, нам тільки от дать команду, ми їх до Москви виженемо. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Росіяни та їхні ставленики на Донбасі не допускають місію ОБСЄ та українських правоохоронців до місця загибелі дітей у Горлівці. Про це написала Ірина Геращенко у Фейсбуці за підсумками переговорів у Мінську. Навіть більше, російський представник заявив, що діти підірвалися на американській міні. Немає просування і в питанні обміну заручників. За словами Геращенко, росіяни не хочуть забирати своїх, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. А ще маріонетки РФ і далі готуються до псевдовиборів, попри обурення ОБСЄ та української сторони. Адвоката українського бранця Кремля Романа Сущенка не пустили в Лефортово, де утримують в'язня. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці в Твіттері. Подробиці захисник обіцяв повідомити вже найближчими днями. Нагадаю, Марк Фейгін напередодні заявив, що має зустрітися зі своїм підзахисним. Ця зустріч могла стати останнім відвідуванням українського в'язня перед етапуванням в колонію, що має відбутися вже за 2-3 тижні. Досі залишається відкритим і питання про побачення Сущенка з близькими. Нагадаю, українець отримав право на 6 телефонних дзвінків і побачення з близькими до етапування з СІЗО Лефортово. Ще один бранець Кремля Павло Гриб не може купити ані ліків, ані харчів. Усе через те, що переказ грошових коштів на його картку заблокований. Про це розповів батько ув'язненого Ігор Гриб. Також він додав, що немає жодної інформації про те, як насправді почувається його син. Нагадаю, 19-річному українцю Павлу Грибу інкримінують сприяння терористичній діяльності. Свої провини українець не визнає. На Одещині спалах сибірської виразки. Захворіли жителі села Міняйлівка. Всі контрольні відомства піднялись за тривогою. Докладніше про надзвичайну ситуацію розкажуть наші кореспонденти.
Усі п'ятеро хворих перебувають у Саратській райлікарні. Журналістів до них не пускають. Діагноз – сибірська виразка – вже точно підтвердили в одного з пацієнтів. Решта чекають лабораторних досліджень. Стан хворих ближче до задовільного, кажуть лікарі. У всіх характерне запалення на шкірі. Це так називаємо специфічний сибір'язвений карбункул. Це бактерія, спорообразуюча бактерія. Характеризується тим, що длительний період времени до десятки років може зберігатися в почві. А почалося все тиждень тому в селі Мінялівка. Четверо чоловіків і жінка допомагали сусідам. Обробляли тушу раптово померлої корови. Як стало зрозуміло зараз, смерть тварини спричинила сибірська виразка. Вона не була вакцинована і, найімовірніше, заразилася на пасовищі. Господиня думала, корівка просто захворіла і вирішила її забити. Я зробила раствор, медик прийшов, сказав мені, що робити, та моя сестра. Я зробила раствор, йому ж пройде, прийшла, вона вже валяється. Тепер на околицях Мінялівки стоять ось такі блокпости з поліцією і Нацгвардією. Правоохоронці зупиняють машини. Стежать, щоб люди не вивозили м'ясо, адже воно може бути інфікованим. Перевіряють усіх тварин, які могли пастися разом із хворою коровою. В курсі, да, що у нас в селі сибірська язва? Введений 14-дібний карантин щодо вивозу крупної рогатої скотини. Провели повну перевірку населення 4 сіл щодо наявності можливості захворювання на сибірську виразку. Поки що нових випадків захворювання ні серед тварин, ні серед людей фахівці не виявили. Але розслаблятися рано. Інкубаційний період триває 2 тижні. Утім, в обласному управлінні охорони здоров'я місцевих жителів заспокоюють. Ми чітко знаємо, що людина хвора передати захворювання сибірської виразки іншій людині не може. Це виключено. До речі, щеплення від сибірської виразки в Україні не роблять, а вакцину не закуповують. Про це повідомив гендиректор Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. За його словами, щеплення можуть запропонувати співробітникам, чия робота пов'язана з ризиком зараження сибірською виразкою. Варто також відзначити, що в даному випадку йдеться про так звану шкірну форму сибірської виразки. Порівняно з легеневою або кишковою, які смертельно небезпечні, вона найлегша. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоноша, новини, телеканал Інтер. США закликають Угорщину не перешкоджати співпраці НАТО з Україною. Про це заявила посол Сполучених Штатів у НАТО Кей Бейлі Гатчінсон під час телефонного брифінгу у Брюсселі. Гатчінсон прокоментувала проблеми у двосторонніх відносинах країн, які загострилися після закону про збільшення навчання українською мовою у школах. Посол висловила сподівання, що Угорщина окремо врегулює з Україною свої розбіжності щодо закону, а тоді приєднається до НАТО, щоб допомагати Україні зберегти її суверенну територію і стабілізувати демократію. У Вірменії відправили у відставку низку міністрів і губернаторів. Усі держслужбовці належать до партії «Процвітаюча Вірменія» і «Дашнак Цутюн». Звільнення ініціював прем'єр-міністр Нікол Пашинян після того, як представники обох партій проголосували за поправки у регламент національних зборів країни. Згідно з ними, процедура розпуску парламенту значно ускладнюється. Скандальний законопроект викликав обурення серед населення. Сотні людей вийшли на мітинг біля будівлі парламенту. Сам прем'єр Пашинян пообіцяв подати у відставку. Його наступника парламент має обрати протягом 7 днів. Якщо цього не станеться, то у Вірменії відбудуться дострокові парламентські вибори. У Лондоні чоловік з ножем напав на пасажира потяга. Поліція повідомляє про одного пораненого. Напад стався в час пік у поїзді лондонського метро неподалік від станції Хакні Централ на сході Лондона. Пораненого госпіталізували, його життю нічого не загрожує. Рух поїздів гілкою тимчасово припинили. Дороги в районі події перекрили. Нападника затримали, тепер поліція встановлює, чому він так вчинив. Нобелівську премію з фізики цьогоріч отримали 3 науковців. Американець Артур Ашкін, француз Жерар Муру та канадійка Дона Стрікланд за значні відкриття у галузі фізики лазерів. Половина премії, яка цього разу становить близько 1 100 000 доларів, дісталася Артуру Ашкіну за оптичний пінцет та його застосування в біологічних системах. Решту суми поділили між собою Муру та Стрікланд. Їх відзначили за метод генерації ультракоротких оптичних імпульсів. Обидва відкриття знайшли своє застосування в медицині, зокрема у мікрохірургії ока.
Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.